Центральний парк, що у Волочиську, відтепер з новим обличчям. Нові атракціони для наймолодших жителів районного центру та нові розважальні площадки неабияк радують як дітей, так і їхніх батьків. Є дитині змога, де побігати, де погратися, тому що, як можна сказати, перед тим тут були всі умови для того, щоб дитина не відпочивала. А зараз, як є змога побігати, бачите, що казати, земля зручна. Всі батьки дуже раді, дуже дякують. Дуже задоволені. До оновлення дитячих майданчиків долучилися спільно місцева влада, машинобудівний завод «Мотор Січ» та благодійний фонд народного депутата Сергія Лабазюка «Ми поруч», який виділив 400 тисяч гривень. Якщо б ми були в цьому парку рік назад, ми бачили б, що тут було. І це не порівняти те, що є зараз тут. Сьогодні тут побудовані атракціони, тут є доріжки, тут є лавочки, де можна відпочити. Тут дійсно стала зона відпочинку для наших маленьких жителів Волочиська, їх мамів, їхніх дідусів, бабусів. Та й про розвиток самого міста тут говорять лише позитивно. Я взагалі тут в невістках. Я з Львівської області, місто Новий Розділ. Місто за кількістю населення практично одинакове, але різниця замітна дуже велика. Найперше – це дороги. Друге – це так, як я з дитиною, це є майданчики дитячі. Набагато красивіше стало. Всюди клумби, смітнички. 16 років на посаді заступника міського голови Олександр Васильченко. Він зазначає, районний центр удосконалюється постійно. Проте новий виток історії розпочався із приєднанням до Волочиська з 17 сіл. Ми відчуваємо покращення, тому що є інші і об'єми, і джерела фінансування бюджету. І люди бачать це. Ми намагаємося комплексно розвивати наші населені пункти. Максимум уваги кожному населеному пункту ОТГ. Міський голова Костянтин Черниченко каже, немає важливих і неважливих сіл при розподілі видатків усіх рівнів. Кошти на нові програми виділяються з бюджету, допомагають і місцеві інвестори. Активно підтримує громаду і Сергій Лабазюк, який цього року домігся виділення на Волочиський район з державного бюджету 6 мільйонів гривень. По 395-й постанові Кабінету міністрів теж ряд об'єктів, особливо це освітянські, і частково мереж вуличного освітлення по населених пунктів. Є кошторисна документація розроблена і зараз в стадії виконання робіт вже приступили до монтажу заміни енергозберігаючих заходів. Це заміна віконних блоків по школах, по садочках і вуличне освітлення по населених пунктів. В цілому ці кошти будуть освоєні. На міську громаду припадає 1 950 000 гривень, які ми вдало, я думаю, освоїмо, і це буде плюсом для розвитку інфраструктури громади і мешканців проживання, навчання. Ось село Щаснівка, яке входить до міської ОТГ. Віднедавна його центр не впізнати, а все завдяки вже традиційній схемі співпраці – нардеп плюс місцевий бюджет плюс інвестор. Так як кожне село потребує чогось покращення і відколи зробилася дорога, скажімо так, в нас центр ожив. Тішимося, дуже тішимося, що дорога є. Дорогу, про яку говорить староста села, нещодавно простелили центром населеного пункту від сільської ради до місцевої школи. Це взагалі, це розумієте, це напевно, що прийшла до нас Європа нарешті. Зробила малесенький крок, це дуже зручно, дуже приємно. Взагалі ми радіємо і тішимося, що хоча б отакий невеликий проміжок, але дуже зручно і дуже гарно. Окрім дорожнього покриття, в селі будують храм, який вже на сьогодні вражає масштабами та красою. А вже незабаром тут очікують і проведення мережі вуличного освітлення. Кошти, а це 200 тисяч гривень, за підтримки парламентаря виділили з державного бюджету. К нам самим оце не віриться, що ото все робиться. Я думаю, що колись сюди будуть возити на семінари, як може облаштовуватися центр села в селі. Ну і хочу просто висловити таку подяку, що ми маємо таких меценатів Сергія Петровича, і міську раду так само, що добре, що ми під'єдналися. Тетяна Збараш, Ігор Павлюк для інформаційного випуску.